Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі «Тера Опс», де ми показуємо, як за допомогою безпілотних технологій українська армія нищить окупанта. Сьогоднішній випуск буде присвячений бронетехніці. Давно її на каналі не було. Розглянемо, яку техніку та у який спосіб ворог все ще намагається використовувати, не дивлячись на тотальну домінацію FPV-дронів у повітрі. Покажемо враження досить рідкісних екземплярів у виконанні топових розрахунків. Традиційно перед початком хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує. А для тих, хто хоче долучитися, маємо актуальний збір. Збираємо на FPV-дрони камікадзе та комплектуючі до них, щоб жодна одиниця ворожої бронетехніки не змогла втікти. Ссылка на збір закріплена в описі до відео або за оцим QR-кодом. Також, друзі, ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Для спонсорів та патронів ми маємо унікальні відео, які ви більше ніде не побачите. Ставте лайки цьому відео, пишіть коментарі. Отже, поїхали. Розпочнемо з танків. Техніки, яку до початку російсько-української війни весь світ вважав основним засобом для штурмів і прориву ліній оборони. Сьогодні ці багатотонні високоброньовані машини фактично не можуть знайти собі місця на полі бою. Товщина їхньої броні нівелюється вибором правильного кута і точки ураження FPV-дроном. І виходить так, що техніка за мільйони знищується кількома пострілами з РПГ-7 ще радянського виробництва, прикрученими до дрону, що коштує не більше $1000. Початок війни показав, що під час лобових атак виживання танків вимірюється хвилинами з моменту входження в зону роботи дронів. Не рятує навіть додаткове бронювання та антикумулятивні решітки-мангали. Тому все частіше ворог використовує танк як стаціонарну артилерію або як багаторазовий спосіб доставки піхоти трошки ближче до ЛБЗ. Попри всі ці факти, це все ще фортеця з гарматою на колесах. І дуже бажаний трофей для будь-якого FPV-розрахунку. Цю одиницю вполювали екіпажі «Іскра» та «Вітролом». Перший удар екіпаж «Іскра» наніс максимально швидко, щоб техніка не втекла. В свою чергу «Вітролом» із максимальною точністю доводить справу до кінця. Танк загорається зсередини і ремонту вже не підлягає. Цей танк ворог використовував як самохідну артилерійську установку, ведучи вогонь із закритої позиції. І хоча ефективність та точність вогню значно нижче, ніж у САУ, танк має набагато важчу броню. У комбінації з укриттям це робить його практично невразливим для артилерійського вогню. Проте всі старання окупанта зводяться на нівець, коли працює «Вітролом». Один за одним FPV-дрони влучають у стик між корпусом і баштою. Вразливе місце техніки. Влучання куди призводить до клину гармати. Як артилерія цей танк працювати вже точно не зможе. Російська техніка живе на полі бою недовго. Якщо раніше вони могли дозволити собі покидати підбиту броню та виводити на поле бою нову, то зараз намагаються витягти все, що ще здатне рухатись. Евакуюють, відновлюють або розбирають на запчастини. Розрахунок Project Spike спіймав саме таку МТЛБ. Вона була підбита, але не знищена. Евакуація – це причина, чому не можна шкодувати дронів для добивання техніки, навіть якщо вона зупинилася і екіпаж її покинув. Після цієї прожарки евакуйовувати більше нічого. З бойовими броньованими машинами покінчено. А в другій частині ми покажемо вам, чому зараз на полі бою іноді інженерні машини мають вищий пріоритет як ціль, ніж бойові. Нагадую, що підтримати нас ви можете донатом за цим QR-кодом. Переходьте в наш телеграм-канал «Собачка-Тера Опс», там всі відео виходять без цензури. Продовжуємо. Цікаву ціль було впольовано на полях Харківщини. З першого погляду здається, що це звичайний танк або БМП, обварена мангалом. Але вже з цього ракурсу виникає багато питань. Мені навіть здалося, що це радянський КВ-2 за формою башти. Але гармата відсутня. Потім подумали на Північну Корею. Але й там нічого подібного не знайшли.
Друзі, якщо ви знаєте, що це, напишіть у коментарях. А екіпаж Бехеліт відправляється дивотехніки прямо до пекла. Одночасно зі зниженням актуальності та ефективності бойової техніки, ворог усе частіше намагається застосовувати інженерну. Ціль – секція важкого механізованого мосту, який у зборі здатен навести переправу через перешкоду до 40 метрів. Складний і недоброзичливий для окупанта рельєф Харківщини ми використовуємо як базовий елемент оборони. Саме тому інженерні машини ворога стають пріоритетними цілями. У прицілі FPV інженерна машина розгородження здатна розчищати дороги та прокладати маршрути для подальшого руху піхоти і техніки, у тому числі через мінні поля. Пілот наносить ураження зверху, у місце з найменшою товщиною броні. За останній рік кількість російських самохідних артилерійських установок була суттєво скорочена українськими FPV. Ворог змушений все більше покладатися на буксовану артилерію, яка стає легкою ціллю під час транспортування. Перший дрон залітає в двигун тягача. Тепер він нікуди не втече. Другий б'є в кабіну з метою підпалити ціль. Третій отримує можливість без зайвої метушні влучити в казенну частину гармати, гарантовано вивівши її з ладу. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Техніка зараз рідкий гість на полі бою. Шукати її важко, але ми робимо все можливе в цьому напрямку, в тому числі завдяки вашій підтримці. Нагадую, що у нас є Patreon, також ви можете стати нашими спонсорами на YouTube. Вся інформація в посиланні до відео і, скажімо так, копієчкою докластися до того, щоб російська техніка палала. Друзі, я вірю, що в цей спосіб ми досягнемо перемоги. І коли вона настане, вона буде нашою з вами спільною. Слава Україні!